ми продовжуємо видавати сьогодні, нагадую, внутрішньо переміщеним особам гуманітарну допомогу, благодійну допомогу. Всі ви можете її отримати в приміщенні міської ради з довідкою внутрішньо переміщеної особи і з паспортом громадянина України. Але хочу наголосити, що ми видаємо внутрішньо переміщеним особам ті, які зареєстровані, зокрема, у нас по місту Сміла. Ті, які зареєстровані з інших громад, на жаль, ми допомогу не видаємо, тому що ця допомога сформована обласною військовою адміністрацією, частково нам надана, частково нашими благодійниками місцевими, тому ми сформували 1500 пакетів продуктових і будуть видані. Хоча у нас 5100 зареєстровано офіційно внутрішньо переміщених осіб, тому допомога згідно живої черги вчора видавалася, сьогодні і завтра буде видаватися. Вчора ми видали близько 500 пакетів цієї допомоги, тому на сьогодні залишилося ще 1000 пакетів. Якщо вони закінчаться, ми потім надалі при можливості необхідності будемо формувати ці пакети і будемо роздавати. Але на сьогодні ситуація така. Тому вибачаюсь перед тимчасово переміщеними особами чи внутрішньо переміщеними особами, які з найближчих ОТГ, на жаль, ми видаємо тільки тим, що зареєструвалися в нас міста. Крім того, хотів би звернутися до внутрішньо переміщених осіб, що щовівторка та щочетверга у нас в приміщенні ЦНАПу буде надаватися безкоштовна юридична допомога і юридичні консультації для внутрішньо переміщених осіб з 9 до 11 години ранку, що вівторка та що четверга, ви можете звертатися і отримати безкоштовну юридичну допомогу. Все в іншому у нас в місті працює без змін. Звичайно, спостерігається паливна криза, вона не закінчилася, вона продовжується. Ми перейшли в максимальний режим економії по нашим комунальним підприємствам, хоча справляємося, поки що не зупинили ми вивезення твердих побутових відходів, всі роботи виконуємо згідно того, як потребує. Сподіваємось на те, що найближчим часом паливна криза минеться, хоча і ціна палива на сьогоднішній день дуже висока. Транспорт також у нас ходить поки що без змін. Сподіваємося на краще. В іншому все гаразд, тому завдячуємо цим Збройним силам нашим України. Дай Бог їм всім здоров'я, наснаги, витримки. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні і все буде Україна.